Привіт! В цьому уроці ми додамо рідкокристалічний дисплей для індикації та п'єзовипромінювач, так щоб при натисканні на кнопки матричної клавіатури він звучав з різними тонами. У попередньому уроці під час роботи з символьними даними ми використовували тип даних char. Нагадаю, змінна типу char займає 1 байт пам'яті, тобто 256 біт, та може зберігати лише один текстовий символ. Цифровий код, що відповідає кожному підтримуваному символу для цього типу змінних, закладено у таблиці ASCII. Давайте натиснемо на кнопку з літерою A. Користуючись таблицею ASCII, знайдемо її код. В десятковій системі числення це 65. Тепер змінимо тип даних на integer і перевіримо. Натиснемо на кнопку з цифрою 1. У десятковій системі числення це відповідає 49. Натиснемо D, це 68. Знак решітки відповідає 35. Тобто коди в десятковому форматі для цієї клавіатури складають від 35 до 68. Ви скажете, і до чого все це я розповідав? А ось до чого. Для п'єзовипромінювача видавати звуки з частотами від 35 до 68 Гц не дуже добра ідея, оскільки це дуже низькі частоти. Але якщо значення від 35 до 68 ми, наприклад, помножимо на 40, то отримаємо частотний діапазон від 1,4 кГц до 2,7 кГц. Для цього ми використаємо функцію tone, де перший параметр – це пін, до якого підключено п'єзовипромінювач. Далі значення K переводимо в десятковий формат і домножаємо на 40. Це і буде частота звучання. Задаємо тривалість звучання після кожного натискання в 200 мілісекунд. Тепер додамо рідкокристалічний дисплей для індикації на ньому натискуваних символів. Підключимо його за протоколом I2C, як робили в попередніх уроках. В налаштуваннях дисплея оберемо адресу 39 та чіп PCF8574, додамо зміни в наш скетч. По-перше, підключимо бібліотеки Wire та Liquid Crystal I2C, оголошуємо об'єкт бібліотеки, вказуючи параметри дисплея, адреси, кількість стовпців та кількість рядків. В блоці Setup ініціалізуємо дисплей та підключаємо підсвічування дисплея. В блоці Loop після читання стану кнопок функцією Clear чистимо дисплей. Встановлюємо курсор у верхній лівий кут функцією SetCursor та виводимо на дисплей символ натисненої кнопки. Перевіримо роботу.